Я доповідаю Леоніду Макаровичу. Ми маємо Службу безпеки з Альфою і з оперативною підгрупою терміново висадитися безпосередньо в Криму і захопити свою Службу безпеки. Напруження було дуже. Ми чекали будь-якого перебігу подій. Завдання полягало в тому, щоб передбачити. Щоб це було мирним шляхом, спокійно, послідовно і без якихось ексцесій. Фактично, ми прийшли до стадії, коли парламент Криму міг прийняти рішення відносно повної автономності Криму. Події в Криму розвивалися у форсованому режимі. Була дуже швидко відпрацьована спецоперація, яка б дозволила взяти під контроль не тільки Службу безпеки України, але і всі реперні точки, і з точки зору виконавчої влади Криму, і Верховної, основних міністерств, відомств. Ми взяли все під контроль.